Доба на сході країни минула без втрат. Бойовики обстрілювали українські позиції більше 20 разів. Майже після кожної другої атаки військові відкривали вогонь у відповідь, повідомили у штабі АТО. Найскладніша ситуація в Авдіївській промзоні. В районі Пісків, поблизу Донецького аеропорту, окупанти били з мінометів та бронетехніки. На Луганському напрямку окупанти вночі обстріляли з гранатометів наші опорні пункти на околицях станиці Луганської, а з мінометів били поблизу Новозванівки. Під ворожий вогонь великокаліберних кулеметів тричі потрапили українські захисники Водяного.